Вітаю у цей непростий час, час війни. Ми, українці різних професій, кожен на своєму місці робимо те, що наближає нас усіх до перемоги. І культура на виключення. З початком війни нові виклики сучасності приймає на Закарпатті і культурно-мистецький фронт. Про це ми сьогодні поспілкуємося із директором департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської ОВА, заслуженим артистом України Євгеном Тащуком. Дякую, що погодились на розмову, Євгене Віталійовичу. Як змінилася робота закладів культури у воєнний час? Як відбувається адаптація до сучасних умов? Доброго здоров'я! Ну, по-перше, ми для себе повинні сформувати формулу, що таке культура: культура, мистецтво і хто такі митці, які створюють ті чи інші. Витвори мистецтва. По-перше, культура це відображення життя тих подій, це перетворення за допомогою тих чи інших засобів того чи іншого виду мистецтва. І сьогодні дійсно запропоновані обставини війни, вони пропонують нам час. Час дуже важкий, коли ворог. Атакував наші кордони, перетнув кордони і приніс до нашої країни війну. Країна розділилася на фронт і на тил. На фронті наші доблесні Збройні сили. Вони женуть ворога по всіх фронтах, а ми у тилу працюємо повністю на перемогу. І завдання, яке постало. Перед культурою тут у Закарпатті, це перше, і не тільки перед культурою, а перед всією Закарпатською обласною військовою адміністрацією це прийом переселенців, людей, які були вимушені залишити свої домівки і переїхати тимчасово до нас. А ми, Закарпатці, повинні е, прийняти їх, щоб вони відчули. Що вони вдома, що ми одна сім'я, що ми рідні. І культура Закарпаття направлена наша робота саме на, то, на те, щоб душі цих переселенців, людей, дорослих дітей, реанімувати. Тому і ми відразу з перших днів війни ми організували благодійний культурний марафон, який направлений на реанімацію душ. Переселенців для того, щоб забрати війну з їх душ, да, і заселити любов'ю, заселити миром, і заселити вірою у перемогу, і щоб український дух був незламним. Це було наше завдання. І відразу ми. Запланували, ми зібрали всіх директорів наших підвідомчих закладів культури. Ми організували роботу в такому плані, щоб ми могли діяти у тих запропонованих обставинах воєнного стану. Тому були запропоновані спочатку невеличкі такі проекти, це майстер-класи, майстер-класи для дітей-переселенців з гончарства, з вироблення ляльок, мотанок, вишивки, малювання, вся культура з перших днів почала займатися волонтерською діяльністю. Це е, е, навіть не треба було говорити нашим після роботи е, наші е, працівники. Почали приймати переселенців, почали збирати допомогу і організовувати повністю розселення, повністю культура перебудувала свою роботу на час воєнного стану. І стосовно вимушених переселенців, серед них є багато і людей творчих професій. Чи можуть вони продовжувати тут свою професійну діяльність на Закарпатті? Ну, наприклад, працевлаштуватися? Чи відомі вам такі випадки, і чи департамент культури допомагає їм в цьому питанні? Департамент культури став тим осередком для всіх митців. Всієї України. Чому? Тому що дійсно серед переселенців дуже багато митців різних видів мистецтв: і музиканти, і театрали, і, і композитори, художники, співаки всі вони знаходяться зараз на Закарпатті. і ми стали тим центром, який скориговує повністю роботу. Пропонує майданчики, тому що ми знаємо, де яка кількість переселенців. Ми зв'язані з волонтерами, і ми можемо збирати людей. Ми можемо запропонувати майданчик для виступів, організувати повністю роботу за часом, коли де і як, які артисти. І тому дійсно департамент культури у цьому напрямку почав роботу з перших днів і відбулися такі події, як з народною артисткою Наталією Могилєвською були проведені спільні концерти і нашого симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії Наталія Могилєвська е, теж мала свій виступ у цій програмі разом з Ужгородським інститутом культури і мистецтв. Теж була проведена акція, така музична, де виступали студенти з піснями патріотичного напрямку. І Наталя Могилевська теж приєдналася із своїми піснями. Відбувалося таке душевне спілкування для тих переселенців, які прийшли на цей виступ. І це дійсно було спілкування, тому що ми знаємо. Це не просто концерт, а спілкування, живе спілкування, тому що ми знаємо, що люди спілкуються, вони обмінюються завжди думками і почуттями. І дуже важливо, щоб були думки націлені на віру, на те, що ми українці, ми сім'я, ми переможемо і почуття любові, з якими ці думки передавалися до всіх, хто був присутній. Це було тією самою арт-терапією, яку ми запропонували з перших днів війни проводити на Закарпатті для тимчасово вимушених. Переселенців, людей, які тимчасово вимушені були залишити свої домівки, от власне з ваших спостережень арт-терапія в дії, чи це потрібно людям нині? От ви з багатьма переселенцями теж спілкуєтеся. Що вони кажуть, відчувають, переглянувши, чи, наприклад, виставу, відвідавши той же концерт, чи з Наталією Миглевською, чи іншими артистами нашими закарпатськими. Ну, арт-терапія, мистецтво і культура якраз направлено на те, що це є спадщина нашого народу, українського народу, і вона дійсно історична. Вона розподілена. На ті часові простори, да у яких відбувалися події, і потім це все перетворювалося на витвори мистецтва, і те, що було з нами, з нашою нацією у давні часи, все передається і. Те, що відбувається сьогодні, теж вже перетворюється у витвори мистецтва. І можу сказати, що якраз уже театр імені братів Шеригії взяв п'єсу Неди нежданої, яка написала вже на тему сьогодення війни, яка називається «Отвєтка». І ця вистава вже зроблена. Режисером Михайлом Фіщенко, заслуженим артистом України, і саме на малій сцені її вже можна побачити, слідкуйте за анонсами. І дуже важливо те, що арт-терапія вона потрібна була саме для Тих людей, які приїхали до нас, і вони самі зверталися, тому що вони приїхали, ми допомогли з домівками, організували допомогу гуманітарну, а духовну, душевну допомогу. Вони подивилися місто, вони прогулювалися містом, вони і вони шукали чим можна зайнятися в перші дні. І якраз це запропонувала культура департамент культури. Нашої обласної військової адміністрації взяв на себе все це з організації і пропозиції. Тому всі заклади культури почали працювати саме на благодійний культурний марафон, пропонувати свої проекти, і ми всі ці проекти втілювали у життя. Стосовно театру, то ще з початку війни Берегівський угорський театр прийняв своїх колег з Києва і їхні родини, прихистив. Чи є можливість в інших установах приймати переселенців? Чи відома вам така інформація? Так я просто хочу сказати, що з перших днів війни всі наші заклади приймали і приймають переселенців. Просто не можу говорити, де хто проживає. Наприклад, Закарпатський народний хор він прийняв переселенців з міста Краматорськ, саме хор «Курінець», з яким у нас було дуже багато проєктів у мирний час. І переселенці, до речі, один з учасників хору, він зараз працює в Закарпатському народному хору з курінця, з Краматорська. Ужгородський інститут культури він приймає дуже багато переселенців і повністю є основною такою базою гуманітарної допомоги. Музичний коледж імені Задора теж приймає переселенців, працює в цьому напрямку всі наші театри. Наші театрі Берегівський, Хуський театр, театр Ляльок, театр імені Братів Шерегів повністю займаються благодійною діяльністю, приймають переселенців і плюс додають приміщення для проєктів, які проєктів людей, мистецтва, які звертаються до нас, до департаменту. Наприклад, у нас працює кінокомісія і дуже багато приїхало Кіномитців, які готові знімати кіно, документальне кіно саме з переселенцями. Інтерв'ю, війна і художні фільми, вони звертаються до департаменту культури. Ми працюємо дуже тісно з закарпатською кінокомісією, і зараз готуємо. Такий офіс, не буду казати, в якому приміщенні адреса, де повністю кожен кіномитець з всієї України буде мати централізоване звернення і допомогу і в акредитаціях, в напрямках, і так далі, так, далі, так далі. Також, продовжуючи театральну тему, вам вдалося втілити проект Аудіоказки дітям спільно із Закарпатським обласним театром Ляльок Бавка. Розкажіть про ідею. Ця ідея виникла у управління інформаційної політики Закарпатської обласної військової адміністрації, саме у директора Романа Молдавчука. Він поспілкувався, ми поспілкувалися з ним, і я відразу підтримав цю ідею. Запропонував Олександра Куцика. Заслуженого артиста України, режисера професійного, який взяв на себе повністю цю роботу, у нас на Закарпатті є дуже багато молодих людей, які пишуть казки. І вони почали писати казки саме у цих запропонованих обставинах війни. І ці казки вони були дуже актуальні і на сучасну тематику. Тому ми ці тексти взяли, обробили, передали до артистів, до режисера театру Ляльок Бавка і вони повністю скоригували роботу по запису. Відтворенню цих казок на аудіоносії. Актори повністю е, е, зробили дію і це все записали на аудіоносії. носії. І е, вже зроблено п'ять проєктів казок: кролик спайк, який потрапляє у події сьогодення. І саме кролик Спайк за допомогою цих казок діти дізнаються. Про сирени, тривоги, як треба себе поводити у бомбосховищі. Це все через розповідь, через казку, запитання маленького кролика. І, до речі, ця ідея і народилася записувати ці казки після того, коли побачили у бомбосховищі під час сирени, коли мама для того, щоб. Чимось задіяти свою дитину, вона вмикала в Ютубі казки Маша і Медведь і так далі. Вона дивилася ця дитина, і ми вирішили дійсно, а чому би під час не включити саме наші казки на е, тему, яка дійсно торкається кожного нас на сьогодення, і діти могли наші українські проекти е, слухати і проводити час під час е, повітряних тривог. От сьогодні ми спостерігаємо таку картину, вже підсумовуючи нашу розмову, що дійсно на Закарпатті всі об'єднали сили: музиканти, письменники, художники. Художники, до речі, організовують благодійні виставки, продають картини на підтримку нашої української армії, культурне мистецьке життя насичене. І Департамент культури активно підтримує всі ці заходи, сприяє організації їх. Так, як я вже сказав, да, митці різних видів мистецтва почали свою роботу у тих запропонованих обставинах війни, і художники те Теж е, мали свої ідеї повністю. Наші музеї музейні установи е, з своїми пропозиціями саме від художників е, надійшла така пропозиція організовувати виставки продажі картин закарпатських художників е, на підтримку Збройних сил України. І проведено вже декілька таких виставок: зібрані кошти і немаленькі. По перше, митці відчувають те, що вони потрібні. Те, що вони крокують в ногу з часом, що вони теж на фронті, і вони роблять все для фронту і для перемоги. І це прекрасно. І не тільки картини, не тільки ми ці художники. Зараз у нас проводилася виставка писанок з усієї України, присилалися писанки у Скансені, нашому виставка, і це теж була виставка продаж. На кошти перераховувалися на потреби збройних сил України. Як я казав, що ми співпрацюємо з митцями з України і не тільки з митцями з України, а і з Європою. Наші колективи, такі як Закарпатський народний хор, він виїжджав до європейського глядача і до переселенців, які знаходяться за кордоном і на майданах дуже великих європейських міст. Розповідав про Україну про наш незламний дух, про те, що в Україні біда, війна, що ми потребуємо підтримки всього світу, і через пісні, через творчість це все доповідав всім, хто приходив на ці акції. Зараз працює у для європейського глядача і для наших переселенців, які знаходяться у Європі, театр Бавка. Із своїми виставами для дітей ми цей проект реалізували, і вони зараз знаходяться за кордоном і проводять роботу, патріотичну виховну роботу. До речі, чи може Закарпаття стати прихистком евакуйованого мистецтва? Чи відомо вам доля музейних установ, де нині ведуться бойові дії? Чи була пропозиція від них чи від вас, наприклад, передати тут на зберігання їхні фонди? Воєнний стан він саме диктує такі умови, що там, де йдуть області, де проходять бойові дії, вони повинні за згодою з Міністерством культури України вирішити питання і на евакуацію тих чи інших виставкових і цінностей, які знаходяться в музеях на тих територіях, тому ця робота ведеться, велася. І Закарпаття дійсно з перших днів війни було готове прийняти колекції. Ми приготували повністю приміщення, температурні режими для того, щоб можна було зберігати і картини, можна зберігати було інші вироби мистецтва. Тому ми були готові і ми готові і зараз, і ми співпрацюємо з Міністерством культури. Я просто не можу розповідати про такі дані, але робота. З перших днів війни ведеться у цьому напрямку. Ну, на завершення нашої розмови хочу попросити вас проанонсувати, ну, на мою думку, важливу подію цієї весни. Це зустріч, творча зустріч із актрисою театру та кіно Адою Роговцевою. Ада Роговцева. Ну, це зірка, це легенда не тільки театру українського, але й кіно. І дійсно 20 Восьмого числа вона буде в Ужгороді. Вона має свій творчий вечір. О 17.00. Будь ласка, слідкуйте за анонсами. Ми можемо зустрітися з зіркою кіно, з зіркою театру і поспілкуватися, і дійсно обмінятися думками, енергією. А у цій людині енергетика просто Космічна зашкалює. Тому е, інформація те, що А, дорога в Рогцева буде тут, 28 числа 27-го в Мукачеві. Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсами, заходьте на наші сторінки, Департаменту культури, приходьте, спілкуйтеся, це арт терапія. На представників творчих професій нині покладена дуже важлива місія: це захист культурного фронту. А зброєю якого є мистецтво. Е, ви, як режисер, мабуть, погодитеся з цією думкою. Так, до речі, ну, можна процитувати Черчилля, да, коли йому принесли під час війни фінансові пропозиції, фінансувати, куди витрачати кошти на зброю, і він не побачив у списку культури. Культури, і мистецтва. він сказав, чому немає? Так зараз не до культури, коли війна. А він сказав: якщо ми не будемо фінансувати культуру і у нас не до культури, то заради чого ми тоді воюємо? Тому дійсно, що культура, мистецтво це є тим кодом нації, це є та історична спадщина, яка передається з поколінь-поколінь. Культура, культурні традиції, звичаї, це вироби. Мистецтва це наша історична спадщина е, нематеріальна. Матеріальна, це е, ті будівлі, храми, все, що зробила людина, яка відчула, продумала і перетворила на той чи інший витвір мистецтва. Тому наше завдання це все зберегти, примножувати і пропагувати на весь світ, що ми, українці. Ми дуже сильна нація. Ми маємо свою культуру, ми любимо, ми зберігаємо свої традиції і ми переможемо. Дякую за розмову.